Вітаю, друзі! Цей тиждень – тиждень візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. Ніде правди, діти, це довгоочікуваний візит. Довгоочікуваний хоча б тому, що українська сторона сподівалася, що президент Сполучених Штатів зустрічатиметься із українським очільником напередодні важливих для України подій. Скажімо, таких, як зустріч президента Сполучених Штатів Джо Байдена із президентом Росії Володимиром Путіним. Після того, як спостерігалася безпрецедентна концентрація військ Росії на кордоні з Україною. І, до речі, саме з цього приводу американський президент телефонував російському. І саме після цього було домовлено про саміт на вищому рівні. Здавалося б, що перед цим могли б відбутися консультації з українським президентом. Вони відбулися тільки у телефонному режимі. Також вважалося за можливе, що президент Сполучених Штатів вислухав позицію президента України напередодні своєї зустрічі з федеральною канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель, де домовлялися про американську позицію щодо Північного потоку 2. Однак із Володимиром Зеленським зустрівся не Джозеф Байден. Зустрілася Ангела Меркель під час візиту українського президента до Берліну. А це, погодьтеся, не та сама зустріч. І от тепер, вже після того, як перемовини Байдена із Путіним відбулися, і після того, як були досягнуті певні домовленості на зустрічі Байдена і Меркель, Зеленський прибуває до Вашингтону. Цей візит також переносився кілька разів. І знову перенесли зустріч президента Сполучених Штатів із президентом України. Однак поки що тільки на день. І тут немає нічого дивного. Тому що візит Зеленського відбувається в умовах, можна сказати, ідеального політичного шторму. Коли американська адміністрація зайнята тільки однією кризою. Кризою в Афганістані, яка розпочалася на тлі виведення військ Сполучених Штатів з цієї країни, захопленням контролю над Афганістаном рухом «Талібан» і початком цілої низки вже терористичних актів, у яких звинувачують екстремістську організацію «Ісламська держава». І все це ще й супроводжується спробами евакуації з Афганістану громадян західних країн та тих афганців, які співробітничали із поваленим афганським урядом та західними місіями. Очевидно, що в цій ситуації увага американської адміністрації пов'язана саме з афганськими подіями. І тут питання навіть не у стосунках з Україною чи в якомусь особливому ставленні до самого Володимира Зеленського. Ні. Напередодні було посунуто також зустріч президента Сполучених Штатів із новим прем'єр-міністром Ізраїлю Нафталі Беннетом. Хоча було очевидним, що президент США бажає висловити очільнику ізраїльського уряду підтримку і таким чином показати традиційну спадковість у американсько-ізраїльських взаєминах. До речі, про зустріч Байдена і Беннета. Її планували на 20 хвилин. І зараз ізраїльські спостерігачі говорять, що є величезне досягнення нового прем'єр-міністра. Зустріч президента Сполучених Штатів із очільником ізраїльського уряду продовжувалася не 20 запланованих хвилин, а аж 50. І президент Сполучених Штатів разом із прем'єр-міністром Ізраїлю навіть встигли випити філіжанку кави. Ну, що тут сказати? Треба уважно дивитись за хронометражем зустрічі президента Сполучених Штатів із президентом України. Однак усвідомити, зараз це не якісь такі детальні, довгі перемовини. Зараз, очевидно, не до таких детальних, довгих перемовин президенту Сполучених Штатів. Ми будемо свідками швидше ритуальної зустрічі, яка продемонструє, що пріоритети американської політики по відношенню до України залишаються незмінними. Україна є союзником Сполучених Штатів, президент Сполучених Штатів розмовляє з українським президентом. А що ж тоді буде відбуватися під час візиту? Ну, це пов'язано, звісно, не із самою зустрічю президентів Сполучених Штатів і України, не з цими хвилинами, а з тим, про що домовлялися напередодні приїзду Володимира Зеленського до Вашингтону представники українського керівництва і американської адміністрації. Про те, як надалі Сполучені Штати будуть підтримувати Україну і що потрібно зробити
самій Україні з точки зору реформування, щоб ця підтримка була не якоюсь статичною, а щоб вона розвивалася, щоб Україна сподівалася на поступ з точки зору власної євроатлантичної інтеграції. Адже ми знаємо, що саме Джозеф Байден сказав, що вступу України до НАТО не заважатиме російська окупація. Так що це і буде предметом перемовин у Вашингтоні з різними представниками адміністрації президента Сполучених Штатів. І відразу скажу, що, як на мене, це будуть непрості перемовини, тому що ми знаємо про ті сигнали, які надсилала американська адміністрація до Києва, їх детально озвучив під час своєї подорожі до української столиці державний секретар США Ентоні Блінкен, і у гостей з Києва будуть запитувати, ну як вдалося відреагувати, відновити, скажімо, корпоративне управління після скандалу з Нафтогазом, що із боротьбою з корупцією, які дії по відношенню до олігарха Ігоря Коломойського, проти якого запроваджені американські санкції, тощо, тощо. Тобто буде чимало питань, на які доведеться відповідати. Очевидно, не під час зустрічі Байдена із Зеленським, хоча під час цієї зустрічі, ось за ці кілька хвилин, будуть поставлені необхідні акценти. І тут важливо, щоб в Києві ці акценти, ці сигнали правильно зрозуміли і були здатні на них відреагувати. Дякую, друзі.